Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. На сході та півдні нашої країни продовжуються неймовірно важкі бої. Ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону, захопити і знищити українські міста. Росіянам байдуже на наші населені пункти, вони для них абсолютно нерідні, тому така жорстокість, яку ми всі бачимо, тому обстріли житлових будинків, вбивства мирних людей. Російська армія не розуміє, за що і чому вона тут воює, на відміну від української армії та українського народу, який захищає свою землю. І ми воюємо не просто за українську землю, ми воюємо за те, аби вільно, заможно і щасливо далі жити на цій землі, ростити тут наступні покоління українців. І поки росіяни марять минулим, ми думаємо про майбутнє. Вже зараз ми формуємо візію для нової України. Саме тому для нашого уряду так важливо вже зараз сформувати план відновлення та трансформації нашої держави. Це, власне, ключова тема, яку я хотів би сьогодні порушити. Оперативне відновлення вже триває. Уряд виділив 1,4 мільярда гривень Київській, Чернігівській, Харківській, Сумській та Житомирській областям. Це гроші для відновлення світла, води, газу, будівництва тимчасових мостів, розчищення доріг та інших першочергових заходів. Також сьогодні 56 мільйонів гривень спрямуємо для Миколаїв водоканала, аби почати буріння артезіанських свердловин біля Миколаєва і забезпечити жителів міста водою. Всі ми розуміємо, що для відновлення України потрібно багато грошей, а для кардинальної трансформації ще більше. Україна вже отримала від наших міжнародних партнерів та друзів 4,5 мільярда євро. За останній тиждень 500 мільйонів доларів надійшло від Світового банку. Важливо, що це грантове фінансування, яке не потрібно буде повертати. Вдячні саме за таку підтримку, це допомагає підтримувати всі соціальні виплати в повному обсязі, а також відкривати нові програми допомоги. Повертаючись до плану відновлення, варто зазначити, що він матиме два виміри – регіональний і периметричний. Регіональний – це коли країни-партнери або міста-побратими, або корпорації допомагають у відновленні конкретного українського міста або регіону. Наприклад, Данія погодилась допомагати із відновленням Миколаєва, італійське Бергамо із відновленням Бучі. Параметричний підхід – це програма Національної ради з відновлення, яка напрацьовує параметри відбудови та трансформації кожного сектору економіки. Це нові підходи і нові політики, сучасні та європейські. Мета – не просто відбудувати зруйноване, а побудувати сучасну, європейську, цивілізовану, розвинуту державу. Аби процес був системним і більш прозорим, уряд запускає сайт U24.gov.ua. Це платформа для збору коштів на підтримку України в межах глобального проєкту United24, який ініціював президент України Володимир Зеленський. Кожна людина в світі може зробити пожертву і допомогти Україні боротися за нашу свободу. Ми хочемо об'єднати світ навколо підтримки нашої держави, простих людей, благодійні фонди, міжнародні компанії, лідерів думок в усьому світі. Створення платформи необхідно також, аби продемонструвати максимальну прозорість і відкритість щодо використання зібраних коштів, куди та кому вони спрямовуються. Національний банк звітуватиме щодня про збір коштів. Всі міністерства будуть представляти громадськості свої звіти про те, на що саме були спрямовані кошти. Компанія Deloitte в Україні, яка є частиною міжнародної мережі Deloitte, перевірятиме звітність міністерств і гарантуватиме прозорість роботи платформи. Ми передбачаємо, що кошти будуть розділені за трьома основними напрямками. Перше – це оборона та розмінування. Друге – це гуманітарна та медична допомога, а також допомога дітям. Третє – це відбудова України, відновлення об'єктів критичної інфраструктури, доріг, мостів, шкіл, лікарень, відновлення електро-, водопостачання та зв'язку. Ще одне рішення, яке також напряму стосується першочергової відбудови – це спрощення порядку змін будівельних норм на час воєнного стану та після нього, після його завершення, аварійні роботи в будинках, куди влучили снаряди,
будівництво тимчасового житла, будівництво фортифікаційних споруд, будівництво інфраструктури для промисловості, яка переміщується з території бойових дій. Все це потребує більшої оперативності від держави і менше бюрократії. Так само, як і програми відновлення, пріоритетним завданням залишається підтримка наших громадян. З перших тижнів війни ми запустили і активно впроваджуємо програму безкоштовної роздачі продуктових і санітарно-гігієнічних наборів для жителів прифронтових міст. Уже роздали сотні тисяч таких наборів. Маємо сьогодні рішення, яке дозволить належним чином і надалі фінансувати цю програму. Місцевим бюджетам уряд перерахує загалом 7,5 мільярдів гривень. Це кошти, які дадуть змогу забезпечити безкоштовними соціальними продуктами українців у містах та регіонах, де зараз тривають бої. Ще 500 мільйонів гривень виділяємо на закупівлю лікарських та медичних засобів і обладнання. Обидві ці програми забезпечать мільйони наших громадян необхідними продуктами, ліками, гігієнічними засобами. Це важливі речі, які ми реалізовуємо і будемо продовжувати їх реалізацію. Дякую за вашу увагу. Пропоную, шановні колеги, прийти до нашої роботи, сформувати наш порядок денний, затвердити його. Якщо зауважень, пропозицій немає, прошу проголосувати, затвердити порядок денний в представленій редакції. Дякую, проти, утримався, немає. Рішення прийнято, порядок денний затверджений.